Що це у нас тут лежить? Що це у нас тут такий красивий лежить? У нас гулянки. Такі у нас з звірями гулянки під горіхом. Треба ставати речки. І погнали. І толку з цих звірів ніякого. Діксон, звісно, за бажання може з'їсти горішок. Ну, помогти, щоб роботи було менше. А от Кася ні, Кася хіба що посидіти в красивій позі. Да, Кисюн? Пози ми вміємо. Красиві закатувати. А працювати? Ні. А от і наш Кисюн. Да. На даху. Да. Да. Ходимо оце. Ходимо оце. Да. Покажи, як ти злазиш з даху. Покаж. Давай. Демонструю. Харило полизати, давай. Давай, мала, лізай. Лізай, давай. Я знаю, ти вмієш. Давай, покажи. Покажи клас. Залякала дівчинку. Залякала, вона вирушила. Показати, як ми це робимо. Пішли. Пішли гуляти. Домашня кішка намачила себе. Це. Строїть. Бачиш, що там люди працюють. Бур'яни смикають, а ти там лазиш. Як сам. Тебе чужі собаки не повинні цікавити. Тим більше на поводку. Стій тут і не виділися. Нам треба кишуна охороняти, щоб собаки не чіпали. Понімаєш? А не нападати на чужих собак. Я б показав, але не видно. Собака. Що морди? Йди далі. Йди кишеня. Йди кишеня. Йди. Пішли, там курка ще є. Курка вилізла? Ти, господи. Кася, то чужий двір. Перестань. Бояться шина на часі. Діти пішли додому, повели собаку. А тобі що з цього? Ну, пішли, ну повели. Все, ми з ними розминулися. Кася пішла ховатися, але прийде. Вона дівчинка розумна. Бачить, що небезпека кудись пішла. Ну то я, каже, спущусь. Спускайся, що там мявкаєш. Лізай. Лізайт. Кисяйт. Ну, як же. Ми ж маємо тут все обмацати, сюди походити. А як же. Да, морда? Ти вже походив, да?
Про нас кисюн там шариться кущами.